Почати все з нуля і піти в ІТ. Сьогодні багато людей відмовляються від своїх спеціальностей і обирають ІТ-сферу. Сучасні цифрові технології роблять цю галузь доступною фактично кожному. Чи не просів ринок ІТ в Україні через велику конкуренцію, чи потрібна вища освіта, аби бути кваліфікованим ІТ-спеціалістом, розкаже Єва Юрченко. Тарас працює у сфері ІТ останні 7 років. За фахом Тарас – перекладач. Але одного дня він вирішив спробувати себе у тестуванні програмного забезпечення і кардинально змінив своє життя. До ІТ я прийшов, можна сказати, випадково. Я колись грав в одному гурті з колегою, і мені було цікаво, чим він займається. І під час якогось перекуру він мені каже, я його запитав, мовляв, чим ти займаєшся? І він в такій нетривіальній бесіді каже, я займаюся тестуванням. А для мене це було якесь таке нове слово. Я собі приблизно уявляв, що це людина, котра сидить цілий день, грає на PlayStation, п'є Coca-Cola, там розважається і таке інше, грає в ігри і ще й за це якісь гроші отримує. Тарас працює онлайн, і це дає йому можливість бути мобільним. Він 8 місяців мандрував Індонезією. Наразі проживає в Києві і постійно займається самоосвітою. Незважаючи на всі плюси IT-галузі, у Тараса періодично відбувається емоційне вигорання. Коли ти працюєш в якомусь напруженому графіку, і це початок проєкту або, навпаки, фінал проєкту, ти дуже стомлюєшся морально і в якийсь момент закінчується робота, і ти розумієш, що ти навіть не можеш говорити. Сьогодні є багато курсів IT для будь-якого рівня підготовки та віку, де можна обрати собі напрямок самостійно. Наразі найбільш популярними є напрямки Java-розробка, тестування програмного забезпечення, HR та рекрутинг. Незалежно, чи маєш ти диплом, чи ти його не маєш, якого зразка, скажімо, цей диплом, обов'язково перевіряють, і ви проходите співбесіду і перевіряють ваші знання. Якщо знання є, то не обов'язково мати умовно диплом для того, щоб працювати в цій компанії. На курсах для дітей роблять заняття в ігровій формі. Юних IT-спеціалістів вчать налаштовувати програми та працювати з ними. Ініціатива дуже часто саме поступає від батьків, бачачи, що їхні діти багато часу проводять за комп'ютером, там в телефоні і так далі, і вони б хотіли спрямувати, скажімо, це захоплення в правильному напрямку. Іллі 17. Інтерес до програмування у хлопця з'явився 2 роки тому, коли він почав вивчати інформатику. Батько Іллі наполіг, аби хлопець вступив в університет на технічну спеціальність. Я ніколи не посещав ніякі курси, навіть в школі я не завжди на уроки інформатики ходив, а якщо ходив, то я там нічого не робив. Я на локдауні вирішив, що я хочу чимось полезним зайнятися, і відкрив YouTube і знайшов просто відеоблогера, який показував, в принципі, як робиться сайт, як пишуться програми, ігри. IT-індустрія в Україні значно випереджає середні темпи розвитку цієї сфери у світі. Кількість IT-спеціалістів щороку збільшується на 20%. Проте кваліфікованих фахівців все одно не вистачає. Тому людина, яка пройшла навчання на курсах, може влаштуватися на роботу як в українські, так і міжнародні IT-компанії. Єва Юрченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».